Через численні порушення та антисанітарію влада України скасувала постанову про дозвіл роботи продуктових ринків на час карантину. Відтак від 14 квітня вони не мали б функціонувати. Попри це, декотрі продовжують свою роботу, зокрема центральний ринок, що у Мукачеві. Адміністрація торгового майданчику каже, працюють з дотриманням всіх карантинних обмежень. Після запровадження карантину в Україні ринкам офіційно заборонили працювати. Але представники влади на місцях скаржились, що в багатьох регіонах, особливо у невеликих населених пунктах, ринки є важливими для забезпечення населення продуктами. Тож 31 березня МОЗ спеціальною постановою дозволив роботу ринків у разі дотримання жорстких санітарно-епідемічних умов. Однак через численні порушення необхідних вимог, головний державний санітарний лікар України Віктор Ляшко 14 квітня скасував цю постанову. Попри це, Мукачівський центральний ринок продовжує функціонувати. Починаючи з 17-го числа, всі вимоги, які виставила міська рада, на території нашого підприємства дотримуються. Повністю було закуплено маски, дезінфікуючі засоби, окуляри, додавались потім рукавички одноразові. Всі працівники, які забезпечують життєдіяльність підприємства, забезпечені цими засобами. З одного боку, функціонування продуктових ринків надважливе для суспільства і в час карантину, зокрема. З іншого, це одне з місць найбільшого скупчення людей, особливо у передсвяткові дні, до прикладу, перед Великоднем. Та керівник Мукачівського центрального ринку запевняє, що адміністрація суворо стежить за дотриманням необхідних санітарно-епідемічних умов. Взагалі, мовляв, запроваджений жорсткий масковий режим. Максимум у приміщенні перебуває 120 людей. Бокові входи закриті, а на центральних працівники підприємства керують чергою та дезінфікують покупцям руки. У нас 12 метрів висота будівлі, тобто кількість повітря набагато більша, вентиляція є хороша. Ми вирішили поцікавитись у прохожих, чи важлива, на їх думку, робота ринків у час карантину, чи навпаки, аби уникнути скупчень, їх варто було б закрити. Ну, а де брати питання? Я вважаю, що треба би, щоб, ну, теж, щоб соблюдали, бо що з одного боку хорошо, що запускають, або з другого боку там люди теж стоять, потім в чергу. Розумієте, то контролювати треба, щоб розстояння держали. Продукти є і в менших магазинах, ті ж самі, що на базарі, і на Валмі, аби це. Думаю, що базар не потрібно було відкривати. Там дуже велике скупчення людей, що всередині, що продавців багато. Думаю, що то лишнє. Мені шкода людей, які вирощували свої рослини і змушені їх продавати. Мені шкода простих людей, яким не так просто зараз підготувати свій святковий стіл. Ну, на ринку я була, там досить все правильно робиться. От, і мені це подобається, як лікарю теж. Там черга, там немає скупчення народу. Ну, я думаю, що це непоганий вихід. На вході, на виході є антисептики, що є дуже важливим. Тому це питання неоднозначне. Людям треба щось їсти. Аби розібратись, чи законним є функціонування ринку у Мукачеві попри заборону МОЗ, та хто ж відповідає за режим роботи торгових точок, підприємств комунальної власності та інших під час карантину, зокрема, ми поспілкувалися із юристом. В залежності від того, наскільки є необхідність, наскільки розповсюджений, наскільки хвороба розповсюджена на тій чи іншій території, от, орган місцевого самоврядування, орган державної влади на місцях праві і змінювати, збільшувати або зменшувати оцей режим, введений на рівні держави. Рішення приймають самі на рівні місцевої, на рівні місцевої громади. Тож цілком законним є функціонування ринку у Мукачеві, і саме влада місцевої ОТГ уповноважена керувати роботою цього підприємства. А от чи доцільно це та життєво необхідно, вирішувати вам. Та якщо ж ви маєте в планах відвідати якийсь торговий майданчик, то будьте обачними і дотримуйтесь карантину цілком. Носіть засоби захисту, користуйтесь санітайзерами та стежте за безпечною дистанцією. І тоді все буде добре.